Російська окупаційна армія двічі обстрілювала Нікополь на Дніпропетровщині, гатили із артилерії, заявив голова обласної ради Микола Лукашук. Внаслідок обстрілів виникла пожежа у приватному володінні. Пошкоджено 7 приватних житлових будинків, 7 господарських споруд, легковий автомобіль, 3 лінії електропередач, 4 газопроводи, сонячну електростанцію. Жертв або поранених серед населення немає. Під Мелітополем нацгвардійці поцілили у два Су-25. Один штурмовий КРФ знищено, інший уражено. Про це сповіщає прес-служба НГУ. На бойовому чергуванні знаходилися нацгвардійці «Запорізький месник» і його бойовий побратим. Бійці чітко ідентифікували ворожу авіацію поблизу аеродрому і влучно відпрацювали по повітряним цілям із ПЗРК. У кінці злітної смуги мелітопольці спостерігали чорний стовп диму. Перед цим пролунали глухі вибухи. У нацгвардії зазначили, що гвардієць на псевдозапорізький месник загалом уже знищив 7 ворожих літаків. Україна повернула з російського полону 106 воїнів. Це бійці з Бахмутського напрямку, 8 офіцерів та 98 солдатів і сержантів. Серед тих, хто повернувся з неволі, 68 вважалися безвісти зниклими. Про це повідомляє координаційний штаб. Щонайменше 7 врятованих оборонців мають різноманітні травми: кульові та осколкові поранення, опіки та переломи, загострені хронічні захворювання. Найстаршому зі звільнених військовослужбовців вже виповнилося 59 років, наймолодшому 21 рік. Україна повернула також 3 тіла – 2 іноземців та українки. Росіяни зруйнували греблю Карлівського водосховища. 3 селища Донеччини під загрозою підтоплення. Голова ОВА Павло Кириленко каже, що окупанти з початку вторгнення обстрілюють Карлівку та б'ють саме по греблі. Місцеві рятувальні служби напоготові. За потреби розпочнуть евакуацію цивільного населення. Данія та Нідерланди очолять європейську коаліцію з проведення тренувань для українських пілотів на винищувачах F-16. Про це заявив глава Пентагону Ллойд Остін після 12-го засідання у форматі «Рамштайн». Він додав, що Норвегія, Бельгія, Португалія та Польща також запропонували зробити свій внесок у навчання. «Ми очікуємо, що незабаром до цієї ініціативи приєднається ще більше країн», – підкреслив міністр оборони США. Крім того, учасники «Рамштайну» домовилися знайти більше засобів ППО для України. Контактна група продовжить працювати над тим, щоб допомогти Україні захистити її небо, наголосив глава Пентагону. Переміщення російських ядерних боєприпасів до Білорусі вже почалося. Про це заявив Олександр Лукашенко. Да, принято решение в развитии того, что сказано было устно. Ну, нам надо было подготовить там и места хранения и прочее, прочее. Мы все это сделали, поэтому началось перемещение ядерных боеприпасов. Уже началось? Уже началось. Оно уже в Беларуси? Возможно, я приеду, посмотрю. Нагадаю, сьогодні Москва та Мінськ підписали документ про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що контроль за цією зброєю лишається за Росією, так само, як і рішення про її застосування. Втім, розміщуватися буде в Білорусі. За словами очільника Міноборони Білорусі Віктора Хреніна, країні передали ракетний комплекс «Іскандер-М», здатний використовувати ракети з ядерною зброєю. Частину білоруських літаків нібито переобладнали для можливого застосування цієї зброї, а військовослужбовці пройшли відповідну підготовку. Авіаційна коаліція, ситуація на передовій, необхідна зброя, формула миру, євроатлантична інтеграція України та підтримка від Швеції. Такі теми сьогодні обговорили президент України Володимир Зеленський та міністр оборони Королівства Швеції Пол Йонсон. Глава держави подякував міністру за рішення Швеції приєднатися до міжнародної танкової коаліції на підтримку України та передати 10 танків «Леопард-2» та за лідерство у формуванні коаліції БМП-7. CV-90. Крім того, сторони обговорили започаткування окремої програми тренування українських пілотів на сучасних літаках західного виробництва.
Боєприпаси та зенітне озброєння на 109 мільйонів євро Фінляндія надасть Україні додаткову військову допомогу. Це 16-й збройний пакет від країни. У Міністерстві оборони Фінляндії додаткових подробиць щодо детального вмісту, способу та термінів доставки озброєння не повідомили. Водночас там заявили, що загальна вартість допомоги від Хельсінкі Києву становить 1 мільярд 100 мільйонів євро. Вірменія та Азербайджан домовилися про взаємне визнання територіальної цілісності. Про це заявив прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян під час зустрічі із президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим у Москві. Глава Азербайджану натомість сказав, що між країнами є можливості для виходу на підписання мирної угоди з умовою, якщо Вірменія визнає Карабах частиною Азербайджану. Очільник російського МЗС Сергій Лавров готує турне африканськими країнами по слідах Дмитра Кулеби. Таку заяву зробив український міністр в соцмережах. За його словами, в Кремлі уважно стежать за візитами української делегації до Африки. Там, де я з'являюся, потім приходить російський посол і починає розказувати, як погано, що ви приймали українського міністра. І Лавров, значить, планує по моїх слідах навздогін одразу намагається говорити з людьми, з якими я говорив, і планує свої візити до Африки. Тобто Африка – це такий простір, ну, дипломатичного двобою. На жаль, хотілося б, звісно, щоб росіяни визнали нарешті свою поразку і припинили всі ці безглузді спроби, які ні до чого їх не приведуть. Але боротьба триває. Міністр зауважив, що його турне є непростим, оскільки Росія протягом 30 років продовжує дуже потужно працювати, сіяти пропаганду та переконувати в тому, що вона нібито є рятівником та єдиним захисником Африки на світовій арені. Кулеба назвав континент простором дипломатичного двобою, однак запевнив, що намагання Росії перешкодити українським дипломатам будуть безрезультатними. Експоліціянти Івана Приходька визнали винним у вбивстві 5-річного Кирила Тлявова. Його засудили на 4 роки. До цього 3,5 він уже відбув у СІЗО. Тому Приходько проведе у в'язниці півроку. Крім того, засуджений має сплатити 1 мільйон гривень моральної шкоди родичам. Ювенальні прокурори Київської обласної прокуратури оскаржуватимуть вирок Переяслав Хмельницького суду. В цілому суд погодився з сторони обвинувачення щодо наявності в діях складу за статтею 119. Проте, на нашу думку, назначив досить м'яке покарання. На думку сторони обвинувачення, в діях всіх осіб наявний склад хуліганства в даному випадку, наявний склад 263 статті, доводи будуть як щодо того, що вказані особи підлягають відповідальності та їх вина доводиться за вказаною статтею, так і щодо тяжкості покарання за цими статтями, звичайно. Остаточні доводи наші будуть викладені в нашій апеляції. Другого підсудного звільнили від покарання з іспитовим терміном на 2 роки. Ще 2 фігурантів виправдали. Нагадаю, у травні 2019-го 4 людей, серед яких 2 поліцейських, поячили на подвір'ї приватного сектору у Переяславі-Хмельницькому. Компанія почала стріляти по металевих бляшанках. Одна із куль влучила у дитину на сусідньому подвір'ї. Хлопчик помер у лікарні. Поблизу Святогірська на Донеччині поліція ексгумувала тіла загиблих внаслідок російського обстрілу. Це 15-річна дівчина та 82-річний чоловік – жителі села Тетянівка. Правоохоронці з'ясували, що на початку липня минулого року в селі залишалось близько 40 людей. В день один із них, 82-річний чоловік, знепритомнів на городі. На допомогу йому поспішили сусіди, серед яких була жінка з 15-річною донькою. За декілька метрів від них розірвався снаряд. Дівчинка загинула на місці, а її мати отримала поранення. В подальшому тіла вказаних загиблих будуть спрямовані на дослідження до Слов'янського відділення судово-медичної експертизи, після проведення якої їх буде належним чином захоронено. Втратив кермування та в'їхав у кювет. На трасі Харків-Київ перевернувся і спалахнув бензовоз. Водій загинув, повідомив начальник поліції Київщини Андрій Нєботов. Трагедія сталася близько полудня поблизу Баришівки, що у Броварському районі. На місці події працюють рятувальники, щоб локалізувати пожежу. Наразі дорога в напрямку Києва перекрита. Організовано реверсивний рух, повідомляє патрульна поліція Київщини. Сьогодні в Україні відзначають День Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації. Із професійним святом зв'язківців привітав президент Володимир Зеленський. Сьогодні важливо, перш за все,
мені здається, подякувати кожному і кожній, хто забезпечує надійним зв'язком наших людей, забезпечує Україну, нашу оборону, всіх українців. Хто захищає лінії зв'язку, відновлює пошкоджений зв'язок, хто захищає кіберпростір нашої держави. Все це буквально з'єднує українців, дозволяє нашим воїнам Україні бути ефективними в обороні. Також Володимир Зеленський вручив зв'язківцям державні нагороди. Крім того, президент ознайомився із технічними характеристиками ударних і розвідувальних безпілотних апаратів, переважна більшість із яких вітчизняного виробництва. Незаконно заволоділи продукцією аграріїв на 7 мільйонів гривень. На Кіровоградщині поліція викрила злочинне угруповання. Фігуранти під виглядом агропідприємців привласнили понад 1120 тонн кукурудзи у 9 фермерів. Вони розміщували оголошення в інтернеті щодо купівлі сільгоспродукції. Домовлялися про умови угоди, зустрічали автівки з товаром на спеціально орендованій базі та робили мінімальну оплату. Після цього обіцяли розраховуватись найближчим часом. Чотирьом зловмисникам повідомили про підозру у шахрайстві.